Свідка викликала за клопотанням обвинуваченого Михайла Дерешчука. Ним є слідчий нацполіції Тарас Семенюк. Запитання йому ставив сам обвинувачений. Дерешчук запитував, чи слідчий видаляв фото і смс-повідомлення із його мобільного, і що саме під час обшуку знаходили в автомобілі Дерешчука. Чому в речових доказах не знаходилась біта, яка була на передній сідничці машини? Що саме ви прикрили, що відбувалося в лікарні? Чого нема в матеріалах справи? А що там відбувалося? Що зняти? Запитання не конкретне запитання. Або уточніть, або запитання зняти. В лікарні робилась друга операція, якої немає в матеріалах справи. Михайло Дерешчук цікавився про інші деталі його затримання і розслідування справи. Слідчий каже, що подробиць не пам'ятає, але інформація є у матеріалах справи. Чи просив я вас, я вам підпишусь в описі, що хочете, викликати мені швидку медичну допомогу? Не пригадую. Сумніваюся, що... Що ви мені сказали, коротше, ти стріляєш в людей, ми тобі будемо швидку викликати? Я такого не говорю. Вся інформація, яка мені відома, наскільки я міститься у матеріалах кримінального провадження. Михайло Дерешчук просив у суд викликати на допит ще двох свідків. Це клопотання судді не задовольнили. Також обвинувачений просив переглянути відео, на якому, за словами Дерешчука, його принижували. Каже, це могло стати причиною конфлікту із потерпілим. Наступне засідання відбудеться 10 жовтня о 10-й годині. На ньому Дерешчук даватиме покази у справі. Ви маєте право дати покази, якщо ви відмовитесь, ми це зафіксуємо і будемо рухатися далі. Можливості, давайте заходів, якщо є можливість забезпечити тих свідків, яких ви просите допитати. Я нагадаю, 31 липня 2017 року, близько 13-ї години, у центрі Івано-Франківська поблизу ратуші, Михайло Дерешчук стріляв у підприємця Ігоря Гербіна, відомого як «Червонець». Того ж дня поліція затримала його у приміському селі Чуколівка. Після декількох операцій 9 серпня Ігор Гербін помер у лікарні. Свої дії обвинувачений пояснює помстою, мовляв, декілька днів до стрілянини між ним та Гербінем сталася сутичка, під час якої він отримав тілесні ушкодження. Василь Скрипко, Олег Головашкін, новини на Суспільному, Івано-Франківськ.